гарний настрій та позитивні емоції, як підсумок завершення сезону у футзальній преміум-лізі. Ще нещодавно вони змагались один проти одного, а сьогодні в складі однієї команди. Організатори чемпіонату вирішили провести матч ветеранів преміум-ліги. У помаранчевій формі – кращі гравці першого дивізіону, у темній – другого. Клас є клас, еліта чемпіонату перемогла з розгромним рахунком. До десятка команд, які можуть йти навіть у першій лізі грати чемпіонату України. Я думаю, дуже вдалий сезон. Команда, де преміум-ліги ростуть, майстерність росте. Сергій Алексейчук у товариському матчі пропустив лише двічі. Небагато ветеран хмельницького футзалу пропускав і в офіційних іграх. Та надважливими стали його сейви у фіналі. Серії пенальті Сергій відбив вирішальні удари і приніс своїй команді чемпіонство. Тому по праву заслужив звання кращого гравця сезону. А командний трофей для «Спортлідера 3» приймав ще один ветеран – Костянтин Шляховий. Настраювались на них, нам було тяжело, але все-таки ми кожен день тренувалися, працювали к этому. Получился позитивний результат. Що касається по пенальті, у нас було більше моментів, просто нам не хватило немножко удачі для того, щоб закінчити все в основне время, а так все благодаря опонентам, хороший чемпіонат. Попри прикру поразку у фіналі, гравці Феміди Старлайф задоволені сезоном. Кажуть, наступного таки спробують завоювати золото. Перший матч ми так боролись, програли, другий виграли, зібрались, як би сказати, силами, терпінням. А третій гра, ви самі бачили, пенальті. Якби, наприклад, Дележа забив, то ми би вже ставали чемпіонами. Тому я вважаю, що трішки везіння не вистачило, але ми будемо старатися, будемо тренуватися і на наступний сезон, думаю, що виступимо не гірше. Треті у чемпіонаті та учасники елітного фіналу аматорської футзальної ліги України. Для «Динамо» ОМВС сезон також успішний. Один із лідерів команди, Олексій Колесников, отримав ще й персональну нагороду. Він – кращий бомбардир дивізіону 1. Хотіла мастерства, опиту в таких турнірах, тому що ми більше соревнуємося між суперниками такого ж типу, як ми, там, правоохоронителі. Немного удача була не на нашій стороні і проіграли в 1/8. Думаю, в наступні сезони будемо краще виступати, більше будемо тренуватися і нам це вдасться. 69 голів за 19 матчів. Це не Месі і не Роналду, а Віктор Савчук. Така результативність бомбардира допомогла його команді піднятися з 4-го в 3-й дивізіон. Команда дуже допомогла. Без того, як один в полі не воїн, як говорить. Звісно, чуть ідеальної майстерності, звісно, присутствує. Наша команда виступила, як хотіла, в принципі, зайняла 3-й місце і вийшла в 3-й дивізіон. По стаковим іграм. Ну, а організація турніру, звісно, вже з кожним роком прибавляє, з кожним роком стає краще. 5 дивізіонів, сотні поєдинків, боротьба до останньої секунди, потужне висвітлення в медіа, відкритий чемпіонат міста з футзалу за доволі короткий час став важливим етапом розвитку спорту у Хмельницькому. Наступного сезону організатори обіцяють ще більше команд і щонайменше плюс один зал, у якому вируватимуть футзальні пристрасті. Футзал все ж таки буде рости і не тільки на рівні України, а в області. Я думаю, ми прикладаємо багато зусиль для того, щоб він став дійсно потужним видом спорту. Подалі Бещенко, Сергій Рибчинський. Новини телеканал «Ексклюзив».